Далі 90 літ з тих страшних чорних днів, коли тоталітарний режим голодом знищив живих, ненароджених, невинних. Нищив голодом там, де бояли золоті лани пшениці, де солодкими медами манили сади, де сама земля нагадувала рай. Забрали все до зерниночки, до соломинки, до останньої краплини надії. Це страшний злочин проти людину, народу, людства. Прах 7,5 мільйонів стукає у наші серця, де сама земля, взиваючи про молитву і пам'ять. Моя страждальна Україна, схиляємось перед твоєю долею, перед твоїм болем. Схилімося у доземному поклоні і покладімо квіти пам'яті на символічну могилу жертвам невинно убієнних, яка розташована у селі Добряни. Запрошуємо делегацію узяти квіти та відправитись до могили невинно убієнних. Вседержителю наш, ще до сьогодні чути плач, страждання, муки і скорботи роду людського, розпинає душу нашу мільйонноголосий стогін народу. Здіймаємо руки з поминальними свічками, згадуючи дотлінні свічі людського життя. Запрошуємо представників влади та присутніх покласти до пам'ятника на жертв голодоморів запалені лампадки. Так. У поминальній панахиді та спільній молитві об'єднаємося заради майбутнього, і хай ця молитва захистить нас від болю минулого. І спустяться душі наших братів і сестер, батьків і матерів, дідів і бабусь на поминальні хліби та святу молитву. Просимо Преосвященнішого Владику Тараса та всечесних отців відправити поминальну панахиду. Святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Божий, попрости беззаконня наші. Святий, посвяти сили немочі наші. Святий це ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Спокій, зовше спокій.
тобі славу возсилаю, визначальним твоїм отцем, присвятим твоїм животворним твоїм духом, нині повсякчас і на віки віки. Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віки. Господи, помилуй, Преосвященніший Владико, благослови. Вірою володіючи Христа з істини, Бог наш, молитва причисти своїй матері, серед славних сихвальних апостолів, преподобних богослів, отців наших і всіх святих, і душі усопших, слуг Божий невинно вб'єнних, під час голодомору братів сестер наші, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаєм, праведний поч упокої, за праведне небо приведей нас, помилуй, і спасе, як благий, і чоловіку любе. Амінь. Бажені устайні вічної поки, подай, Господи, невинно б'єне братам і сестрам нашим, і всім жертвам городомору, і сотвори їм вічну дьо. Хліборобів, кругом ні зернини,
лиш гори і сльози, та ще домовини. Багато, багато усіх не злічити. Пішло людей в землю, навіки спочити. Ішли прот загони від хати до хати, щоб крихти останні дітей забрати. І падали люди, вмирало село. Шляхах, і все мені стоїть в очах, а кажеш, не було голодомору. Спішила мати на пшеничне поле, спішила подумки, насправді ледве йшла, трава посохла, ніженьке колола, не відчувала болю, йшла, йшла. Хоч колосок, хоч зернинок жменьку, голодним, спухлим діточкам знайти. Шептали губи змучені, швиденько, синочка і донечку, встигнути спасти.
нам хотіли миром смерті написати. Та життя українське війн не розтоптав. Діти України будуть вічно жити. А коти прокляті у пеклі горіти. Пам'ять про тих, хто не дожив. Пам'ять про тих, хто не долюбив. Пам'ять про живих і ненароджених. Ніхто не має права забути. Шановні присутні, з нагоди 90-х роковин геноциду українського народу пропоную послухати вам звернення Наглядової ради Міжнародного благодійного фонду музею Голодомору з нагоди 90-х роковин Голодомору 32-33 років. Пам'ять понад 7 мільйонів жертв Голодомору 32-33 роках у 90-ті роковини геноциду Україна та світ вшановують в умовах повномасштабної російської агресії проти нашої держави. Немає жодних сумнівів у тому, що сучасна російська геноцидна війна проти України та Голодомор 32-33 років тісно пов'язані з спільними цілями. Кінцевою метою Сталіна була ліквідація можливості виходу України зі складу СРСР і проголошення українцями своєї незалежної держави. Путін поставив перед собою завдання знищити українську державність та повернути Україну в орбіту російської політики. В обох випадках кремлівські диктатори мали намір досягнути своїх задумів шляхом ліквідації української нації. Усвідомлення даних фактів має виняткове значення для формування та зміцнення сучасної української політичної нації. У цих умовах особливої ваги набирає завершення будівництва другої черги Національного музею Голодомору геноциду. Створення присвяченої Голодомору 32-33 років музейної експозиції матиме безпосередній вплив на сучасний стан українського суспільства, сприятиме осмисленню не лише геноцидної політики щодо українців у 30-х роках, а й злочинів, вчинених Російською Федерацією у період повномасштабної агресії проти України, підвищить обізнаність громадськості про геноцид та інші прояви масового насильства і переслідувань цивільного населення України. Створення другої черги музею матиме і зовнішньополітичне значення, допомагаючи утвердженню міжнародного авторитету України як цивілізованої держави, відданої фундаментальним принципам демократії та поваги до гідності і прав людини. Існують вагомі підстави вважати, що Національний музей Голодомору геноциду буде відігравати важливу роль у суспільно-політичному житті України післявоєнного періоду. Колективне усвідомлення значення трагедії Голодомору відбулося в Україні лише на початку 21 століття. Значною мірою під впливом повномасштабної агресії, яку з геноцидною метою розгорнула проти українців Російська Федерація. В аналогічний спосіб переважна більшість українців, котрі до лютого 22-го року перебували у полі тяжких російських історичних міфів та імперської пропаганди, рішуче від них відмежувалася після масованого нападу Росії на Україну. Зважаючи на це, музейна експозиція другої черги Національного музею Голодомору геноциду стане помітним чинником формування національної свідомості та утвердження національних пріоритетів. Ми, члени Наглядової ради Міжнародного благодійного фонду музею Голодомору, всіляко підтримуємо зусилля президента України Володимира Зеленського, спрямовані на завершення будівництва музею. Водночас, у ці пам'ятні дні нагадуємо, що саме українська громадськість після Революції Гідності звернулася до влади з пропозицією відновити будівництво музею Голодомору. Фонд, який ми представляємо з 2018 року, є партнером держави задля реалізації проєкту створення першого в світі сучасного музейного комплексу пам'яті жертв Голодомору, зокрема його основної експозиції за найвищими світовими стандартами. Дякуємо сотням відомих українських підприємців, благодійників, десяткам тисяч українців, які в рамках державно-приватного партнерства фінансують процес проєктування основної експозиції музею. Саме в ці дні фонд завершує процес передачі прав на вступну художню концепцію державі. Для реалізації проєкту основної експозиції музею фондом залучено понад 42 мільйони гривень добровільних благодійних цільових пожертв. Ми підтверджуємо свою готовність щодо продовження підтримки наступних етапів проєктування
дизайн та робочого проєктів експозиції. Маємо гідно вшанувати пам'ять жертв Голодомору у час 90-х роковин. І надалі спільно владі й благодійникам продовжити проєкт з тим, що вже за декілька років відкрити один із найкращих музеїв світу. Підписантами цього звернення є глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук, Блаженніший митрополит Епіфаній, митрополит Київський і всія України, президент України 2005-2010 років Віктор Ющенко, прем'єр-міністр Канади Стівен Гарпер 2006-2015 рік, Микола Кмідь, голова Ради ТМ Трускавецька, Андрій Козицький, історик, автор книги «Геноцид та політика масового винищення цивільного населення у ХХ столітті» та інші. Нехай усім народам на землі, стареньким, літнім і малій дитині, запам'ятається віднині і навіки голодна смерть на рідній Україні. Шануймо світлу пам'ять мільйонів невинно замордованих душ хвилиною мовчання. Знак нашої пам'яті. Це символ очищення задля нашого майбутнього.